Той рік, що минає, тішимось тим, що ми зрозуміли, що ми раби Божі. І ми повстали проти системи іншої сили, що нічого спільного з Богом, крім того, що Він теж її сотворив, немає. Отже, продовжуємо те, що почали. Молимось разом, шануємо один одного, не боїмося брехливої системи, проти якої повстали. І ще наостанок я вам скажу свого маленького життєвого досвіду. Якщо в наступному році ми не проведемо системних слухань про всю історію більшовизму як прояву московського імперіалізму, не розставимо всі точки над «і», і не почнемо навчати наших дітей правдивої історії України і самі її вчати, намарно будуть всі спроби і всі майдани. І ще, привітаємо всіх наших українців з тим, що завтра день народження славного героя України Степана Бандери. І хто б нам що не розказував про нас, ми будемо слухати свого серця. Бо в своїй хаті своя правда і сила і воля. І ми нікого не будемо слухати, як нам шанувати наших героїв. Але у нас були великі українці, російськомовні, такі як Микола Амосов, такі як сьогодні гарний українець Мустафа Найєм. І в нас, на жаль, є ще перевертні яничари, яких ми теж оцінюємо достойно, такі як Петя Симоненко, там для нього п'єдестал стоїть, я вже про це говорив. Вам же всім мир душі, здоров'я тілу, світлості розуму, наснаги у боротьбі за духовне звільнення України. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава вашим духовним пастирям, без яких ви не були б такі крепкі. Дякуємо, дякуємо. Дякую за вашу одностайність. Дякую за те, що з кожною секундою нас стає все більше. І ми думаємо, що до 10-12 нас буде тут 150, 200 тисяч, може 300, може мільйон. Оце ніхто не знає, але нас тут буде одна вселенська солідська сім'я. Так чи ні? Ми – це народу, це людське лоно. Ми народна українська сім'я, і тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я. Шановні друзі, до нас знову приїхала поважна і дуже талановита, і дуже красива україночка зі Львова. Тут я Львів! Молодці, браття галичани. Ми тоді так же само тепло і бурхливо привітаємо нашу прекрасну Леся Горова! Слава Україні! Вітаю вас, дорогі майданівці! Вітаю вас, славні патріоти України! В цей день на Майдані були різні часи. Радісні, сумні, були криваві. А сьогодні в нас святковий день. Перед новорічний настрій вже властиво новорічний. Я вітаю щиро усіх вас новим 2014 роком, хай цей 13-й вже буде в минулому.
бійців одного і найголовнішого – це нашої перемоги. Тому що буде вона, буде все решта. І щастя, і здоров'я, і достаток. Тому вітаю вас, дорога наша сім'я. Ви знаєте, Новий рік прийнято зустрічати в колі сім'ї. Подивіться, яка у нас сьогодні велика сім'я. Однодумців, патріотів, близьких по духу людей. Хай на цьому Майдані сьогодні збереться якнайкраща, найпозитивніша енергія. А ми будемо йти вперед і не боятися. І про це моя пісня. Не бійся! Дякувати вам за цю пісню, а вам передати ту енергію, ту силу, яка є в ній. Наша революція!
дивані хтось лежить на дивані, хтось приймає удари, а хтось надіє хмарі вже не стала межа, наче лезо ножа, хто хоче дай вільно жити, ставайте з нами, раді бандиті. Це наша революція, і все, що маю, все сія, віддам за свою землю свій народ. Це наша революція, і її почав єдині я, не будем зупинятися. Наші кишені залазять, ми обслуговані, тому Україна рідна, а ми у ній же брати, але на пальцях кольора бувати, а нас мільйони, нас багато. Це наша революція, і все, що маю, все сія, віддам за свою землю. Thank you.
Якщо ми в щось віримо, воно обов'язково збивається. Я
багато акцій їздила Жанна Дарк України, наша бойова подруга Таня Сорновова. Вона зараз одужує, вона в лікарні, вона передавала вітання всім мамам. Вона обов'язково повернеться. Той балончик, яким вона писала на цих ганебних заборах, що Майдан прийде до них, лежить у мене в машині, він чекає, коли вона... Ми продовжимо обов'язково. Ви не уявляєте собі, як вони злякали. Вони не бачили цієї України, не чули, їм було байдуже. А коли вони побачили, що на їх власному парканні написано, що Майдан прийде, Таня недаремно написала. Вона пообіцяла, Майдан приїхав. Приїхала 1000 машин до того Медведчука. Він особисто подавав в суд. І на мене, і на моїх друзів, на Діму Булатова. Але, от подивіться, наскільки сам Медведчук не вважає цього Януковича, якщо він подає в суд за те, що яйце потрапило в його парфан. Якщо яйце потрапляє в Януковича, то жодної відповідальності нема. Який Янукович дрібничка в порівнянні з парканом Медведчука? По його логіці. Послухайте, вони реально, коли ми не пропускаємо кортеж Мошковаці, у них є руйнування світа в його логіці. Вони почекали 3 секунди, і їх вже калати. Вони відірвалися від нас. Вони забули, що є народ України. Коли вони стикаються, їм стає страшно. Реально їм жахливо живеться зараз. Ми будемо всі разом продовжувати. Повірте мені, ніхто не зупиниться. Вони нас бояться. Вони ніколи нас не переможуть. Я поздравляю вас з наступаючим Новим роком. Я вважаю і вірю в те, що в новому році у нас буде нова Україна. Дякую вам. З Новим роком! Слава Україні! Сергій Поляко і Автомайдан. Молодці, молодці, друзі. Ну, а ще одним славетним чином, витягою, є те, що повстали наші студенти, правда? Повстали і не здаються, і я запрошую до слова представників Координаційної студентської ради. Прошу. Добрий вечір, Майдан! Мене звати Роман, я випускник його Могилянської академії. На Майдан я вийшов 21 листопада, першу ж ніч. І дуже переживав, що нічого з цього не вийде особисто. Але вийшло, нехай воно, можливо, через не дуже хорошу річ вийшло, через це побиття 30-го числа. Ну, допустимо, дуже класно, що зараз всі ви тут. Я зараз порушу авторські права людини, яка написала плакат «Люди, ви чудові», і скажу вам ці сцени. От те, що я бачу, люди, ви прекрасні просто. Поаплодуйте самі собі дуже. Першу пісеньку я хотів би присвятити чітким пасам в чорних шлемах, які там намагалися щось там кудись прорватися, але нікуди не прорвалися. Ну і хай собі там десь сидять. Кордони, павільйони, заборони самооборони, водолазки, каски, маски, надягаються уже без маски. Ліво-право, не моя справа, хто тут має, а хто не має права. Моє тіло, прикривати тіло і виконувати те, що тіло захотіло, бо я охороняю карантин. У мене немає іншого таланту, зранку до ночі, з ночі до ранку. Я охороняю гаранта, охороняю гаранта, охороняю гаранта, охороняю гаранта, во-во-во-во. Дома в мене усе в порядку, ранок
починається зарядки, дружолом, аби блищав, щоб краще мої вухи захищав. У мене є кийок, мені дають супайок, міцний бронежилет і пачку цигарок. Бум-бум по головам, думаю, що наганяю я страх, але я не тупий, просто глухий, сліпий. Бо я охороняю гаранта, у мене немає іншого таланту. Зранку до ночі, з ночі до ранку, я охороняю гаранта, охороняю гаранта, о-о-о, охороняю гаранта. Любий, кохай мене, зранку до ночі, з ночі до ранку. Любий, кохай мене, кращої в світі не знайдеш коханки, бо я охороняю гаранта, у мене немає іншого таланту. Зранку до ночі, з ночі до ранку. Дякую вам дуже. Від імені студентської координаційної ради ми колись з Віктором Федоровичем обіцяли подарунок зробити. Ну, сьогодні вже майже Новий рік, і от ми йому новорічний подарунок чекали. Ми йому даруємо мозок. Передаємо в адміністрацію президента, чи може бандеролі спеціальне на Межигір'я. У нас вже доріжка протоптана. Користуйтеся, Віктор Федорович, це не страшно. Дякую. І друга пісенька на те, щоб перевірити, чи тут ще хтось ще в нас на Майдані живий залишився. Називається «Ж є хто живий». Очима причинні очікування, за плечима досвід роботи у великій корпорації, досвід для побудови нової нації, схожих на тебе і схожих на мене, схожих на кожного всередині системи, тему не прийнято у голосу говорювати, сидіти мовчати, звикаєш ти, хей, чи я хто живий всередині тіла, що валяється до тіла, хей, чи я хто живий всередині тебе. Хей, чи я хто живий всередині тіла, що валяється без тіла. Хей, чи я хто живий всередині тебе. Закривай вікна, двері, стіни, вони пролазять у найменші шпарини. Вони тобі говорять, куди йти, що робити, де дихати чи дихати. Як далі жити, за кого віддавати свій голос, коли п'яненим ходити по квартирі чи голим, коли радіти, а коли горювати, коли багатіти, а коли задарювати, коли кому заносити пакети з грошима, кавою, цукерками і пляшкою джина, коли якому родичу телефонувати, хто кому дядько і хто кому тато, кого у цій країні буду ногами, кого цитати, а кому лише дивляння, вони забирають останні з хати. Щоб ми побільше вертольотів купувати, хей, чи я хто живий всередині тіла, що валяється без тіла, хей, чи я хто живий всередині тебе. Хей, чи я хто живий всередині тіла, що валяється без тіла, хей, чи я хто живий всередині тебе. Чи я хто живий у безкінечних заторах, чи я хто живий у супермаркетах і магазинах, в черзі за хлібом, в черзі за боксом, у школах, в університетах, в поїздах, в громадських туалетах і ботанічних садах. Чи може мені всі вже померли давно, якщо на слово нас не розкривається лайно? Це без тіла, хей, чи я хто живий всередині тебе? Хей, чи я хто живий всередині тіла, що валяється?
чекають на вас. Кожної ночі чекають на недільний вечір і чекають на заклик. Ми знаємо, що коли потрібно, коли Майдан закличе, ви будете стояти мільйонно. Бо Майдан став нашою зброєю. Майдан – це наше майбутнє. І ми будемо стояти тут до кінця. Я стою тут місяць, кожну ніч. П'ятій годині, місяць, час, так мені сказала Руслана. Я тут буду стояти до кінця. А вони, ви хотіли йолку, нате вашу йолку. Президентська народна, тут пізнає. Рок-н-роль на хоровод. Нам президент малює йолку, але ми маємо ялинку. Це третій рік нам грає мурка. Ти заспівай про українку. Ти заспівай про українку. А Діма книжку перепише, роздасть по школі ті коріги. Ніяк спокою нас не лишуть червоні зорі на Кремлі. Червоні зорі на Кремлі. І що тебе канал робити? По вилицю потюхати чи що? Ми вже давно у тобі бити.